Телеканал КРТ представляє. Україна не знаходиться у вакуумі, а постійно політично та економічно взаємодіє з державами близького і дальнього зарубіжжя. Зрозуміти, що говорять про Україну за кордоном – мета нашої програми. Вітаю глядачів телеканалу КРТ. Ви дивитесь програму «Хто за нами стежить». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях український політик та вчений Володимир Семеноженко. Вітаю вас. Добрий день. Сьогодні спробуємо з'ясувати, чи є наша держава з точки зору інших країн суб'єктом міжнародних відносин або лише об'єктом повістки дня. Одна з найбільших газет Польщі «Речь Посполита» розмірковує щодо оскарження сільхозреформи в Конституційному суді України. Польське видання чітко дає зрозуміти, що земельне законодавство приймається по вимозі МВФ та на фоні стрімкого падіння економіки. Європейські бізнесмени можуть сприймати такі публікації як сигнал до інвесторів, що не треба поспішати купувати землю та вкладати кошти в Україну, бо не все там чисто з законодавчим регулюванням. От як ви можете прокоментувати, чому саме от такі заголовки польських газет, чому саме от таким чином сприймають Україну, і, можливо, вони десь помиляються? От як з вашої точки зору, чи, може, МВФ не впливає на процес відкриття ринку землі? Ну, сам президент України сказав, що без кредита МВФ нам будет тяжело, и поэтому попросил депутатов проголосовать. Хотя МВФ поменял свой подход, поменял один тип своей кредитной программы на другой тип, менее выгодный для нас. Но осуждать МВФ не приходится, нужно просто принимать его политику такой, какой она есть. А она есть всегда одна, что это финансовая структура, которая имеет целью получить сполна свои деньги, но одновременно, и навязать определенные условия, ну, якобы беспокоясь о том, что если она не навяжет такие условия, то тогда уменьшаются гарантии возврата. Ну, такая есть легальная точка зрения, хотя, безусловно, в мире ничего просто так не бывает. В мире любое действие любой страны – это попытка влияния на ее политику в своих интересах. И поэтому страны, которые находятся вокруг МВФ, которые влияют на МВФ, хотят, естественно, оказать влияние на Украину. Ожидать какой-то любви между странами или даже какой-то дружбы, я слово даже искренней дружбы не произношу, это уже это немножко, знаете, как-то из романтики прошлого. Существуют только інтереси між странами. Не нужно никогда преувеличивать нічого. А якщо подивитись на сайт МВФ, там декларація у них доволі таки гарна. Вони там розказують, що їхня мета, головне, не прибуток отримати, не повернути гроші, а макроекономічна стабільність. Якщо подивитись на їх офіційні заяви щодо сенсу їх існування, там розписується, що для того, щоб допомагати країнам, створили таку структуру, там ніде не написано, що МВФ робить якісь заяви політичні, вимагає прийняти деякі закони, вимагає там підвисити тарифи на ЖКХ. Там такого немає на сайті. Але ми в Україні це бачимо в повній мірі. Чому так? Ну, звичайно, це і не може бути. Не може МВФ написати так. Ми хотіли би, щоб ваша країна ослабла, щоб ми більше захопили країни, які стоять за МВФ, тобто провідні країни, ваш ринок. Нам дуже подобається, що капіталізація ваших компаній падає, таким чином ми дешевше їх по приватизації купимо. І в зв'язку з тим, що ви будете дуже слабка країна, то ви за безцінь продасте нам землі, а ми будемо тільки намагатися, щоб ви продавали їх впряму, а не якимись опосередкованими шляхами іноземцям. Угу. Ясно, що так не буде ніколи написано. Тобто ви, як досвідчений політик, в принципі, можете читати між рядків. І вам, в принципі, зрозуміло, що за красивими словами там зовсім інша інформація. В політиці я завжди звертаю увагу на новини якісь. Сразу с конца. А кому это выгодно? Другого подхода нет. Это не только сейчас, это известно еще
в старой древней правовой системе так обычно определялись. Это случается какое-то серьезное событие или конфликт, сразу определять, а кому он выгоден. И вот так или иначе, или где зарыты деньги. Угу. И вот там именно находится ответ на все вопросы. Конечно же, самое, я не хочу обвинять МВФ, это просто неконструктивная вещь. Организация работает в своих интересах. В интересах, еще раз повторю, тех стран, которые и являются учредителями. Но что меня... Действительно, МВФ, как скорая помощь, как организация, какие-то моменты, если долго не садиться на эту иглу, она, безусловно, может оказывать помощь. Помощь, но это кратковременная помощь. Что больше всего не нравится в МВФ, не только мне, а то, что понимают все сколь-нибудь более или менее грамотные аналитики. У нее шаблонный подход к любой стране. Что к африканской осталой стране, правда, там уже много стран уже по некоторым параметрам выходит вперед по сравнению с нами, и к такой стране, которая имеет и ядерные технологии, и еще космическая отрасль, способность создавать ракеты, и страну, которая способна работать в самых актуальных направлениях биомедицины, а она поступает вот так шаблонно, смотрит просто на какие-то балансы, на какие-то универсальные примитивные формулы, хотя каждая страна, она, безусловно, особая. И любой экономический рецепт должен быть отдельный, свой для каждой страны. И вот тут задача любого правительства эту рецептуру полностью формулировать, какая должна быть для своей страны, а дальше смотреть, насколько вкладывается в нее, совпадает или не совпадает, а может рецепт один, лекарство дашь другое, оно только вред принесет, правильно? Так точно и с МВФ. В каких-то случаях это полезно. В большинстве случаев, которые наблюдались в нашей истории, это, безусловно, является, даже часто очень наносится вред. Вот возьмем, например, кризис 2008-2009 года. Де-факто, вместо того, чтобы построить свою антикризисную программу, я помню, сам собирал общественные форумы, украинский форум собирал ведущих экспертов страны, мы создавали антикризисную программу, интересно смотреть, даже это есть публикации такие. Тем не менее, наша антикризисная программа, представьте себе, она была заменена программой Международного валютного фонда. Удивляемся ли мы после этого, что наша страна упала только тогда на 15%? Это неудивительно. Но если страна падает, это означает, что она становится привлекательной для чужого капитала, для чужих интересов, потому что она ослабляется. Это на самом деле это еще означает, когда страна падает, обесценивается денежная единица по сравнению с долларом. Это означает, по сути, из страны выкачиваются деньги. То есть идет ослабление финансовой страны, если курс падает, как, скажем, в 2014 году. Это, по сути, было ограбление Украины, когда в три раза упал, тогда ослабилась гривня по сравнению с долларом. И такие процедуры делаются очень умело, сознательно, и технологии отработаны уже. Але це неможливо було зробити без своїх людей в Національному банку України. Ну да, да. Национальный банк – это отдельное государство, только оно явно то, что делает Национальный банк, оно явно он работает не в интересах Украины. Но казалось бы, даже прямо записана его обязанность. Коллеги, ну хорошо, вы отдельное государство, повлиять никто на вас не может, вы регулятор там. Хорошо. Но у вас есть конституционная задача – поддерживать стабильность денежного курса. Ведь это есть основа планирования для тех же промышленных предприятий по кредитной политике, по возможности рассчитывать на свои оборотные средства для того, чтобы запускать новые производства. А они играют курсом так в интересах тех, кто покупал эти ОВГЗ. И, как правило, это покупали не наши, так сказать, граждане, а иностранные финансисты. Поэтому так уже работать против страны, как это Национальный банк наш делает, это еще нужно умудриться.
Ну, можливо, як на сайті МВФ, так і в нашій Конституції записано дуже гарні слова і щодо закону про Національний банк України, але на практиці треба читати між рядків. Якщо от подивитися, яким чином все ж таки от сигнали польська газета подає до польських бізнесменів. От вона каже, що потрібно дочекатися, так розумію, Конституційного суду щодо ринку землі, тому що він може цю реформу повернути і таким чином все ж таки заборонити продавати землю. І теоретично це можливо. Теоретично. Я просто не пам'ятаю такого яскравого прикладу, коли Конституційний суд міг так піти проти влади. Ну, на жаль, не пам'ятаю. Але все ж таки ми розуміємо, що як зрозуміти ці сигнали, які зараз посилають польські журналісти підприємцям з Польщі? Ну, те, що Україна нестабільна країна, то не треба переконувати ні Польщу, ні будь-яку країну, ні сусідів наших, ні взагалі світ. На жаль, ми дуже нестабільна країна. Не тому, що у нас трапляється час від часу революції. У нас настільки часто змінюється влада, настільки змінюється законодавство, настільки нестабільно, немає гарантії, чи певне законодавство буде далі існувати, чи ні. Наприклад, свій час я провів законодавство по технопаркам. Я пам'ятаю, тому що я текстом займався і проводив це в Верховній Раді. І це була дійсно подія в економічній історії, взагалі в історії України. Це був початок 2000 року. Я спеціально закладав, що 15 років не можна було змінити це законодавство. Щоб існувало тільки пілотні спочатку три проекти. Це технопарк, який заснований на Інституті електрозварювання імені Патона, на Інституті напівпровідників теж Національної академії наук і на базі НДК Інститут монокристалів харківським, яким я керую. Щоб потім, враховуючи досвід, розширювати систему і 15 років не можна взагалі торкатися законодавства. Щоб ви думали, в 2005 році взагалі воно повністю було відмінено. Чи зараз, скажімо, зробили велику... Тоді ж прийшов любитель Америки пан Ющенко, тому я так розумію... Великий ліберал, як не сказати гірше. Так. Ні, розумієте? Тому те, що ми демонструємо і нестабільні законодавства, знають всі. Але я все ж таки впевнений абсолютно, що Конституційний суд не піде проти влади. Давайте будемо чесно ще говорити, що навіть дострокові вибори в парламент, який був прийнятий рішенням Конституційного суду, це за, ну, рішення Конституційного суду не обговорюється, але я трошки, знаючи, ну, так, інсайт, я знаю, що не все так просто приймав Конституційний суд, і до останнього моменту ще невідомо було його рішення, але врешті-решт воно було прийнято. Тобто, я думаю, що головне зараз навіть не в рішенні Конституційного суду. Ну, добре, закон прийнятий. Те, що Конституційний суд повинен розглядати, це обов'язково. Давайте будемо звикати, що ми все ж таки правова країна, і треба будь-яке подання розглядати. І те, що сьогодні стримані всі наші колеги, які хотіли би побачити в своїх, як кажуть, руках чи кишенях українську землю, це теж зрозуміло. Але чому я проти прийняття саме таким шляхом був цього закону? Тому що перед ним не прийнятий був головний закон, який гарантує збереження цінності, якості українських земель. Тобто у нас є закон про землю, і є там закладені деякі обмеження, що ти не маєш права її отруювати, неправильно обробляти, повинні бути зміни культури і так далі. Ну, це аграрна наука. Був ще запланований прийняти ще з 2010 року закон про збереження ґрунтів. Земля – це є земля, знаєте, навіть квадратні кілометри, метри, гектари – це земля. А ґрунт – це те, що під поверхнею знаходиться. І регламентація, як повинна якість цього ґрунту переходити і зберігатись, коли ти від одного власника до іншого це проходить. І це як повинні складатися ці акти, скажімо, людина, яка має право власності, передає власність іншому. Повинен складатися акт з дослідженням землі. Якщо ти не витримав умови, і твоя земля стала, скажімо, навпаки погіршилась, у тебе не те, що ти маєш якісь штрафні санкції. Взагалі її мають право націоналізувати.
тому що ти не виконав головне. Це не просто, як кажуть, продукт, товар. Це іншу якість він має. Це такий товар, який новий ти не зробиш. Як ти скажеш, можна пошити костюм або там, зробити новий автомобіль, а нову землю ти не зробиш. Тому там багато було прийнято настільки наскоком, настільки, знаєте, ну, непослідовно, не я би сказав, навіть не кваліфіковано. Це була така кампанія, треба цей прийняти закон, інакше у нас буде велика проблема з фінансами в країні. То я проти цього. Ви знаєте, проблема фінансів все одно вона є, ми бачимо. Але що ж таки, давайте... Але за рахунок втрати землі... Так, давайте просто прослідкуємо, що нам нав'язували за кордоном і які наслідки цього. Давайте почнемо, наприклад... Ну, багато чого нав'язували. Президентів нав'язували, як Ющенка, наприклад. Я зараз хочу більш в економічне направлення. От якщо бачите, як на Майдані, за що там стояв Майдан, за асоціацію з Європейським Союзом, за економічну частину, хоча попереджали політики... Ну, економічну частину люди не розуміли. Люди стояли не за економічну частину. Ну, це очевидно, але ж все ж таки це програма, яку все ж таки тоді нав'язували закон. Я вас переконую, ні ті, хто був на сцені, ні тим більше ті, хто стояв на Майдані, жодна людина весь текст договору по асоціації з додатками не прочитала. Тим більше, якщо її проглянула, то не дочиталася до всіх директив і до всіх обмежень, які потрібно виконувати. Тобто політичну частину і такі, знаєте, гасла, що давайте, якщо ми підпишемо договір асоціації, всі ми будемо отримувати зарплату європейської пенсії, європейської, ну це оці героїв, як кажуть, з трибуни, ми вже побачили їх в ділі, коли вони побували у владі з 2014 року, і всі переконалися, що все навпаки. Проблема була в тому, що люди розуміли під асоціацію, це безвіз, можливість рухатись, те, що ми побачили, що у нас стільки стало гастарбайтерів, стільки люди побіжали за кордон, замість того, щоб країна створювала умови для роботи всередині України, займалася внутрішнім нашим виробництвом, внутрішньою економікою. І головне, люди не розуміли, що в той формі закон про вільну торгівлю, тобто економічна частина асоціації, вона була повністю на користь країн Європейського Союзу. І це була саме ця частина, вона просто нав'язувалась Україні. Ми ж, знаєте, чим відрізняється зона вільної торгівлі, поглиблена і всеохоплююча, як написано, від просто зони вільної торгівлі. В зоні вільної торгівлі, як правило, садяться дві сторони, так, щоб це було зрозуміше для наших телеглядачів, хто буде проглядувати, і починають, виходячи із своїх власних економічних інтересів, сходитись до яких компромісів. Скажімо, одному потрібно без зайвих там тарифів постачати одну продукцію. Той країні вигідно, тому що у неї немає, і вона може спокійно це, як кажуть, проковтнути. З іншого боку, інша країна може продати щось вигідно для себе, і це на це може погодитись друга країна. І таким чином узгоджується зона вільної торгівлі всіма умовами. Тут же, під всі умови, які тільки існують в Європейському Союзі, повинна підписатися Україна без жодної вимоги. Тобто, війти на всі стандарти, під всі директиви. От дивіться, зараз останній скандал, скажімо, йде великий з тим, що зупиняються атомні електростанції, і все йде на рахунок набагато дорожче на зелену енергетику, на сонячні станції. В чому тут начебто питання, да? Виникає? Справа в тому, що ми ввели так називаємий енергоринок, який підходить до чергового енергопакету, який був закладений в договір про асоціацію. Замість компанії «Енергоринок», який ще Юлія Тимошенко створювала у 2000 році, який працював прекрасно, і все було нормально, все регулювалось, був вплив державного, ми почали займатися енергоринком. Врешті-решт, до чого ми прийшли? Ну, і той енергоринок ми вже зіпсували лобіювання. Та якась логіка енергоринку, дешевшу енергетику вони хоронять, а ну, причому через такі маніпуляції, послухати цю виконуючу обов'язки міністра, ви знаєте, ну, це розраховано вже на таких, пробачте, людей непрофесійних. Я, оскільки, слава Богу, розумію, завдяки тому, що підтримують тісні зв'язки з нашими провідними вченими в Національній академії наук, які безпосередньо залучені до проблеми продовження терміну експлуатації атомних станцій.
Вона каже, знаєте, це ілюзія, що атомна енергія дешева. Треба ж буде зупиняти блоки в такий-такий-то час. А на це потрібно на зупинку сотні-сотні там мільйонів доларів. Якщо їх порахувати в собівартість, хотіла сказати, шановна колега, хто сказав, що потрібно їх зупинити? А те, що їх можна не зупиняти, а продовжувати термін експлуатації ще на 30-40 років, як роблять наші колеги Сполучених Штатів Америки. Ви про це чули? Да, проблема корпусів атомних станцій є. Тому що йде таке, знаєте, на корпуси впливає радіація, тому є охрупчення там і так далі. І треба з ними, є технологія отжига цих корпусів. На діючому реакторі вона існує сьогодні, проводиться. Реактор працює, і в той же час корпус отжигається і становиться знову нужного качества. А далі всякі там другі речі можна вполне отремонтувати, так сказати, і продовжити срок на 30 років можна. Так як ти закладаєш остановку? Поэтому я вижу, вот смотрите, тоже, понимаете, мы не скачем, говорится, одной темы другой, потому что там сейчас контекст вопроса вашей связан с землей и с Польшей, это влияние других стран на Украину, чтобы мы потеряли свои экономические интересы, чтобы выиграли другие свои экономические интересы. Мы страна-экспортер, а все хотят, чтобы мы были импортером энергии, понимаете? Поэтому все заинтересованы разными страшилками и так далее, чтобы мы остановили свою атомную станцию. И когда наша будет энергетика дорогая, потому что у нас много солнечной, а мы до 29-го года ее должны все покупать по большим тарифам, по законодательству, то можно тогда дешевую энергию, все будет аргумент, давайте купим дешевую энергию из-за границы. И вместо страны, которая экспортирует энергию, у которой большие, самые безопасные энергетические мощности атомные, мы будем страной-импортером. Вот, понимаете, в каждом вопросе, возвращаемся к тому же, смотри, зри в корень, где находятся чьи интересы. И задача власти любой, задача и государственной машины, и задача ученых, и задача политиков в каждом процессе, по принятии каждого закона, в принятии каждого решения в отношении развития, смотреть на свои собственные национальные интересы. Ведь сейчас, по-моему, такое время, когда только слепой не видит, что делают страны. А от якщо подивитись на, от, наприклад, навіть на цей договор про Євроасоціацію, так звану, саме її економічну частину, ми ж от зараз можемо порахувати, що Україна втратила сотні мільярдів доларів з підписання цього документу. Фактично, хто буде за це відповідати? Ну от мені от цікаво, що теоретично ж економісти, вони прорахувати повинні були все, і надати інформацію так тим людям, хто підписував. Вони все прораховували, економісти. І ми ж тоді бачили, що тоді Азаров виступав і казав, що хлопці, давайте спочатку 100 чимось мільярдів доларів, ми реконструюємо свою економіку, а потім, коли ми вийдемо на один самий рівень з вашими підприємствами, ми тоді відкриємо ринки і будемо конкурувати. Але ми зараз бачимо, що Україна втратила. Україна фактично втратила тисячі підприємств, яких просто Євросоюз викинув з ринка, і це і втрата і робочих місць, так і інше. Якщо ми зараз дивимося і енергопакети, і інші негативні наслідки, тобто, ну, є одна, була, чому так трап? Так, була чому раніше так? Стаття там «Ізміна родині», ну, да. Це, я думаю, що гірше, це, тому що да. Негативні це наслідки, це реально вони... Ну, їх навіть важко прорахувати, наскільки вони тяжкі. Чому за це ніхто не відповідає? Ну, я дуже добре знаю всю історію. Тому що так же вийшло історично, що мені було доручено очолювати робочу групу з аналізів наслідки не асоціації до ЄС, а саме зони вільної торгівлі. Тому що я вважав, що політичну частину асоціації потрібно було б підписати одразу. Щодо безвізу, тут досягнення немає наших політиків. Після того, як ще в часи Ющенко ми відчинили двері перед всіма країнами, це був їх борг, точно, рівно також, відкрити свої двері, щоб ми не ставили нас в принижений стан. Ми зробили вам крок, ми відкрили двері, в'їжджайте без віз.
Це ж було і досі ще існує. Вони тягнули, вимушуючи нас кожним кроком, щоб ми відкриємо двері, щоб ви зробите це, інше і так далі, і так далі. Тобто це було не дуже коректно, як кажуть, такі стосунки і політика між Євросоюзом і Україною. Але що стосується зони вільної торгівлі, то тут елементарна була річ, вона була відома взагалі з самого початку. Більш високотехнологічний ринок товарів, який йде в Україну, і сировинний товар, який йде в Європу. Це називається, один товар йде з великою доданою вартістю, а сировинний, який з України до Європи, з малою доданою вартістю. Хто більше заробляє на такому обміну? Це називається нееквівалентний товарний обмін. Страна високотехнологічна становиться ще багаче, страна сировинна, більш бідна, становиться ще бідніше. Это арифметика. Чтобы у нас был равноценный обмен, мы должны были как минимум прийти к перестроить свою экономику на и новые стандарты, и соответствие с директивами, и санитарным, фитосанитарным условием для продуктов питания и так далее, хотя бы. Потому что, знаете, перейти просто на другие стандарты машиностроения, это не значит переписать бумажку, как это представляли политики, вот той, которые на трибуне Майдана. И такой же уровень профессиональности и грамотности они показали с 2014 года свой. Это означает перестроить технологии, взять другие материалы. Это означает создать другие производства, другие даже там, размеры, там, условия и так далее. Это целая огромная работа, которая требует переоснастки производств. Вот даже это, если взять. Это мы посчитали. Для того, чтобы по минимуму перейти хотя бы на это и по-прежнему оказаться в невыгодных условиях, и по-прежнему, я подчеркиваю, потому что все равно уровень технологический европейских товаров, поступающих на рынок, был выше, чем наших. Для этого только нужно было 160 миллиардов, уже неважно, говорите, долларов или евро. Эта цифра называлась. Что говорили эти Порошенки тогда и все другие? Они смеялись, что это были неправильные расчеты. Извините, ребята, это были расчеты, которые сделаны грамотнейшими людьми, известнейшими экономистами, академик Гейтсом, Институтом экономики и прогнозирования. Мы залучали багато кафедр різних університетів. Це була велика робоча група. Коли було продемонстровано, що не можна поспішати, треба робити поступово. І головним чином, звичайно, бажано ми хотіли бачити, що можливість, щоб ми вводили свої умови в договір про асоціацію. Тому що було закладено і парафований був договір про асоціацію, який ніхто не читав ще до серпня 2013 року. Офіційний документ з'явився в серпні 2013 року. А от якщо подивитись на міжнародну практику, і якщо подивитись, наприклад, на Сполучені Штати Америки, то теоретично ми можемо десь провести аналогію з заявами Трампа щодо претензій Китаю стосовно коронавірусу та наслідків, які в Америці він призвів. І тоді Трамп сказав, що хлопці, для Сполучених Штатів це коштувало стільки-то там мільярдів, трильйонів доларів. Тому зараз в Сполучених Штатах на рівні держави готуються документи, які будуть якимось чином намагатися з Китаю ці гроші отримати. Це такий приклад нам показує Сполучені Штати Америки. Якщо подивитися на цей приклад і зробити аналогічно, якщо подивитися, що ну хто ж підтримав державний переворот 14-го? Європа. Добре. Сполучені Штати. Давайте порахуємо, скільки Україна втратила внаслідок економічної частини з Євросоціації. Порахуємо. Це ж можна порахувати. І таким чином пред'явити їм чек, хай сплачують. Ну от, якщо Сполученим Штатам можна так робити з Китаєм, чому, наприклад, Україні цього не можна робити з Європейським Союзом? Треба мати таку потужність, як мають Сполучені Штати. Ми це уявити не можемо.
коли Китай асиметрично зараз відповідає на торгівельну війну, на війну, на фактично вже на політичну війну, яка розпочалася між Китаєм і Сполученими Штатами. Ми бачимо це за останні буквально дні. Навіть такий обмін заявами, що раніше уявити не можна було, що за межою вже дипломатії навіть вони йдуть. Але Україна на сьогодні настільки слабка, що вона ніяких умов не може ставити. Хоча, ви знаєте, позитивні моменти, які з'являються, це такі, вони поодинокі, вони такі слабенькі, ці заяви. Скажімо, слава Богу, що віце-прем'єр, який курує міжнародний, куратор міжнародної політики, сказав, що вже час би переглядати б якісь умови договору про асоціацію. Навіть так. Да. Але якщо, так сказати, мова йде про грамотних дипломатів, то вони повинні з точки зору міжнародного права сказати, що ми маємо право юридичне вже давно зробити. На що зараз не звертають увагу? Це дуже важливий момент. І я просто не дивуюсь нашому МЗСу і нашим, ті, хто займається міжнародним правом, що вони досі не піднімають питання. Дивіться, в договорі про асоціацію було поставлено питання, що ми не маємо право переглядати ці умови тільки за погодженням з Євросоюзом. І в такому вигляді було підписано. Але договір вже був змінений за ініціативою Голландії. Не пам'ятаєте? Був референдум в Голландії. Ні, і вона внесла зміни в цей договір по асоціації. Що ми не маємо права претендувати ні жодний фонд, тобто нам ні жодної копійки, ні з фондом вирівнювання, який є в Європейському Союзі, який дає, фондує більш слабкі страни, скажімо, Польща там більше 10-11 мільярдів євро на рік отримує всі ці роки, здається, тільки з цього року там припиняється цей процес. Так, точно, прибалтійські страни наші теж саме отримують по 1,5 мільярда євро, для них це лишень кошти. Що буде з їх економікою, коли це припиниться, це фінансування, можна тільки уявити собі. Що ми не маємо права претендувати. І друге, що ніколи Україна не буде членом Європейського Союзу. Чорним по білому. Я дуже, ну так я кажу, не, вже не детально, як це виписано, ну, а фактично. Дуже довгі формування. І так. Це прийнято. Але ми підписували інший, парафували договір. То ми маємо право вже давно за це зачепитися, щоб переглянути умови. Хоча би терміни введення різних директив змінити. І що я хотів звернути вашу увагу, дивіться, інших наслідків цього договору про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом не могло бути, тому що і ми тоді попереджали, що потрібно, щоб Україна інвестувала, щоб не втратити хоча б стільки за рахунок тільки директив цих. Треба було б інвестувати 160 мільярдів євро. До жодної копійки не було інвестовано. Дивіться, я, скажімо, на базі нашого науково-технологічного комплексу «Інститут Монокристалів» ми створили спеціальні лабораторії, які атестовані по директивам «Річ і Рокс», так звані. Це на перевірку хімічного складу матеріалів, які експортуються за кордон. Тобто можна взяти у нас атестат і з цим атестатом спокійно їхати за кордон і експортувати, скажімо, продукцію. Ви думаєте, ми мали хоч одну копійку, отриману від держави на створення такого обладнання, такого центру за директивами ЄС. Ми самі це зробили, тому що ми розуміємо, що будуть звертатися. Замість того, щоб їхати в Європу, там отримувати ці папери, щоб можна врятувати, набагато простіше заїхати в Харків і там це отримати. Розумієте? От. Так що я просто ці речі взагалі, цей план нашої адаптації к нормам Євросоюзу, взагалі він існує, але фінансового забезпечення економічного немає, а в зв'язку з кризою зараз його тим більше немає. Тому дійсно, ви правильно говорите, що є великий форс-мажор, що ситуація з економічною кризою, з нерівними умовами щодо входження в зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, коронавірус, який зруйнував ринки на 2 місяці, і вже всі країни говорять, щоб хоча б відновити рівень 2019 року, нам потрібно буде мінімум 3 роки, це Європі. А скільки Україні, я не знаю, це взагалі в Європі, так сказати, можна буде так.
Тому зараз багато є моментів, які треба обов'язково виконувати, ставити в нашій зовнішній політиці. І це завдання держави, її очільників і так далі. Будемо за цим стежити, а ми поки що йдемо далі до інших тем. Триває процедура призначення нового посла США в Україні. Як повідомляє сайт Білого Дому, Дональд Трамп визначився з кандидатурою Кіта Дейтона. Це кадровий військовий генерал-лейтенант у відставці, колишній воєнний аташе Америки в Росії. Україна вже встигла дати погодження прийняти дипломата, а наш міністр закордонних справ назвав нового призначенця класним мужиком. Далі по процедурі Кіт Дейтон повинен пройти погодження в Сенаті Конгресу. Як ви можете прокоментувати наш МЗС і такі формування «класний мужик»? Це, може, якісь нові бачення в дипломатії чи якісь специфічні дипломатичні… Це навіть міжнародні дипломати – це нове слово. Можна, я не буду коментувати наш МЗС. Вони, це, кажуть, попередні МЗС, я вже багато адресував на його кваліфікацію і те, що вони робили. І зараз те, що вони роблять. А от якщо... На превеликий жаль. Так, так. Ну, дійсно, щоб не говорив міністр, це, як кажуть, його, справа його власної біографії, будемо так називати. Але те, що головна тут, головний сигнал наступний. Не просто дипломата, знаєте, такого кадрового дипломата відправляють сюди, якому різниці немає, в якій країні працювати, який просто, знаєте, дипломат за своїм походженням, за освітою, за своєю практикою. Відправляється дуже освічена людина, дуже зріла людина. Тобто людина, яка вже знаходиться в віці мудрості, йому 71 рік. І має військову підготовку. Військову підготовку, великий досвід, знає, як аналізувати ситуацію щодо і зовнішньої розвідки і так далі. Тобто це дуже, дуже серйозний крок. І він свідчить про те, що Сполучені Штати звертають велику увагу на ситуацію України, на її геополітичне становище, на її позиціонування з точки зору, що знаходиться тут, якраз як любив говорити попередній президент, що форпост в боротьбі з Росією. І це, з одного боку, це повага до України, що така людина з такою, з іншого боку, це буде серйозний сигнал щодо можливого продовження напруги з Російською Федерацією. Ну, тобто, якщо військового ставлять головним дипломатом, який, ну, ми ж розуміємо, що дуже великий вплив має на українських високопосадовців, фактично це говорить нам про те, що і далі США, Сполучені Штати Америки будуть намагатися держати конфлікт на Донбасі в такій гарячій стадії, чи як? Ну, перше, те, що буде абсолютно адекватна міжнародній ситуації інформація, яка буде доходити від посла. Те, що буде абсолютно професійна оцінка щодо наших можливостей геополітичних, доходячи до і наших військових можливостей. Я не вірю, що це буде пов'язано з якимись загостреннями військовими, тому що це дурна справа зараз взагалі думати, що загострення зараз військове нове між Україною і так званими ЛНР-ДНР, це буде комусь на користь, ну кому-небудь буде на користь, але не Україні. Ну це точно так. Да. Це ще свідчить про те, що сьогодні розгортається, ми бачимо, велика боротьба за майбутній вплив між Сполученими Штатами і Китаєм, де-фактором цієї боротьби також є Росія. Сьогодні давайте, можна різне ставлення мати к різним країнам, у кожного, Сполученим Штатам, Росії, України, але це три головні країни, які мають найбільший геополітичний вплив в світі. І оскільки жодна країна не хоче втрачати свій потенціал на економічне лідерство, ну тут треба мати на увазі такі дві країни щодо економічного лідерства, це Росія, це Китай і Сполучені Штати,
то це дуже гостра боротьба, буквально боротьба на виживання. І тут важливо, щоб Україна не була заручником цієї боротьби, щоб вона, не, як в свій час багато, декілька разів, до речі, радив великий Генрі Кіссінджер, який колись дуже мудру річ не тільки сформулював, він її намагався нав'язати своєму президенту тоді, Річарду Ніксону, що завдання США – це рівні стосунки мати з Китаєм і з Росією для того, щоб не було об'єднання одних-двох стран проти третьої. А нам він радив ще буквально після, коли як трапилась революція і вже, так сказати, переформатувалася влада, що Україна не повинна становитись на один бік протистояння геополітичного Заходу і Сходу, а повинна стати таким містком. Це кращий варіант для нашої України. Не послухали все ж таки наші високопосадовці. Якщо дивитися політику Клімкіна і цього Пристайко, я так розумію, вони в принципі не можуть з чимось впоратися, тому що їх дії мені важко назвати якимось розумними чи як. Вони не керуються інтересами України, мені так здається. Я не можу цих людей порівнювати з Кіссінджером. Це треба мати і глибину, і треба мати, знаєте, такий дуже серйозний фундамент історичної дипломатії, який, на жаль, Україна ще не має. 30 років – це замало. Хоча ми мали блискучих міністрів закордонних справ, такі як Удовенко, особливо Анатолій Максимович Зленко. Я вважаю, це найкращий був дипломат. І сьогодні є дипломати вищого пілотажу, які б могли би зайняти це місце. Я, по крайній мірі, можу назвати двоїх. Костянтина Грищенка, Олександр Чалого. Буквально дві кандидатури. Ну і ми не говорили про недолугі якісь речі, які пов'язані з останніми міністрами. Так? Ну, розумієте, я думаю, що і час для цього теж прийде, тому що головне, щоб втримати баланси всередині України, консолідувати Україну. Це замало тільки займатися зараз гуманітарною політикою. Треба ставити на дуже відповідальні посади, від яких залежить і зовнішня політика України, внутрішня політика, людей, які мають дуже серйозний ґрунт, які мають справжню освіту, які мають великий досвід, яку має ту мудрість, яка потрібна, як ніколи, для дипломатичної діяльності. Дякую. Йдемо далі до іншої теми. Журнал «За мир», що видається Комітетом миру у Фінляндії, занепокоєний великою кількістю нелегальної зброї у населення України. Проаналізувавши дані з відкритих джерел, видання приходить до висновку, що із-за конфлікту на Донбасі на руках у людей велика кількість не тільки стрілецького озброєння, а й вибухівки, гранатометів тощо. Президент Зеленський обіцяє кожному інвестору персональну чиновницьку няньку, але цілком зрозуміло, що ніякий респектабельний банкір або підприємець із Старої Європи на кшталт скандинавських країн не вкладатиме кошти туди, де рекетири і так звані активісти озброєні по повному військовому стандарту. Отакі от заяви лунають в закордонній пресі щодо України. Можливо, десь вони помиляються? Ні, це лякає людей, якщо, дивіться, дуже розповсюджена легальна зброя, скажімо, в Сполучених Штатах Америки. Це історична у них така спадщина. Вони не мислять, щоб не було вдома зброї легальної, короткоствольної і так далі. А коли в Україні нелегальної зброї, причому ніхто не може порахувати скільки. Я пам'ятаю останню оцінку, більш-менш я довіряю цій оцінці, ну, кажуть, там мільйони одиниць. Це головний військовий прокурор, ще, здається, в 2018 році, він нараховував до 400 тисяч, 500 тисяч. Я можу повірити в цю цифру. Ну, це забагато. Вважаєте, що кожна, так сказати, там, третя родина має нелегальну зброю в Україні. Ну, я думаю, що гостина цього розповсюдження, так сказати, вона різна. І ми знаємо, звідки вона знаходиться. Це і захоплення арсеналів, там, СБУ, МВД, пам'ятаєте, в Львові, там,
в Донецьку там, і так далі. Це і це, ця війна, яка продовжується, де є великий рух нелегальної зброї, завжди він є. Як поступити в цій ситуації? Ну, тут, з одного боку, ми унікальна річ, і це лякає будь-яких людей. Ну, інвестор приходить, знає, що півмільйона легальної зброї на руках, і що з ним буде, коли він навіть з офісу буде їхати в свій готель чи додому. Але не тільки вогнепальною, ще й гранатометів. Чи робочих місць мали, люди почнуть використовувати цю зброю для того, щоб компенсувати нестачу грошей у кожного. Так? Тут, звичайно, повинні бути серйозні міри. Міри примусові, вони повинні. Тобто, більш жорстке законодавство щодо незаконної, коли людина незаконно тримає зброю. Звичайно, більш чітку систему контролю за цією зброєю. Тобто, ну, зараз раз на 3 роки треба відстрелювати будь-яку зброю і так далі. Але, чесно кажучи, і цього не дуже дотримуються. І третє, повинна бути акція. Перша – амністія для тих, хто має, і якась зацікавленість людей здати її. Тобто, хоча б фінансово. Фінансово, так. І такий досвід є в країнах. Скільки так? Ну, давайте є ще півмільйона, і кожної людини запропонувати, скажімо, там, ну… Я думаю, там, тисяч по 10. Ну, тисяч по 10, да, да. Ну, це невелика сума для масштабів країни, да, це 500 мільйонів гривень. Приблизно, я вже порахував. Але все ж таки, якимось чином можна... Але це вирішує питання, хоча б на 80%. І одночасно, якщо ввести, що хлопці, хто цього не зробив після амністії, буде така-така річ, я думаю, можливо. Хоча, дивіться, коли навіть амністія була, оголошувались такі періоди, коли можна було здавати. От я, можливо, не точно пам'ятаю ці цифри, але в минулому, позаминулих роках там чуть по 10-15 тисяч одиниць здавали. Ну, от якщо подивитися на цю ситуацію трошечки під іншим кутом, ми зараз бачимо, як в нас є громадяни України, на яких є закони, а є у нас активісти, всякі патріоти. Ну, це нова такі професія, да, я... так. Тобто волонтери, yeah, якісь. Тобто ми розуміємо, що їх постійно покриває з боку правоохоронних органів і прокуратура, і СБУ, і поліція, і системно це навіть робиться. Я просто не буду ще зараз розповідати про там Стерненка та інших активістів, які вже є там не факти. Не прикрашається картина інших. Україну точно. І дійсно, якщо йде такий тренд, якщо є така от каста людей, які можна порушувати закон, то яким чином, в принципі, взагалі можна говорити про якісь бізнес-інвестиції? Це повинен тоді підприємець підкупити цих активістів так званих, посадити їх на зарплатню чи на якийсь відкат. Ну, як раніше, в 90-х було, щоб вони його кришували, а тоді заходити і по закону працювати, чи як? Тут потрібна була певна, щоб була легалізація. Дивіться, добровольні, ці добровольчі батальйони, які були, вони ж були врешті-решт. Ну, це абсолютно незаконні формування і, так сказати, ну, в зв'язку з військовими діями, революцією, якось так воно відбувалося, тому що дотримання законодавства тоді, як кажучи, не було взагалі. І потім якась певна легалізація прийшла. Тобто вони підпадають під контроль наших силових органів. Так точно і зараз. Я думаю, що тільки легалізація людей, які хочуть мати зброю, вони повинні бути, мати обов'язки законодавчі, повинні скласти присягу, повинні бути в стані вже людини військової, тоді тільки може про це йде мова. І тут, звичайно, залежить від сили влади. В Україні, на жаль, для всього, для проведення реформ, для того, щоб ми потужно виступали як єдина країна в зоні, сила України залежить не тільки в економіці, а яка сила влади. Сила влади – це не тільки можливість розправлятися з кимось там, а це, перш за все, і сила закону і воля керівників держави досягати виконання законів. Я думаю, що це головне, взагалі, да, у нас є брак коштів, да, у нас є брак іншого, але мені здається, це головний фактор, який повинен створити дійсно бути основою для створення серйозної, великої, потужної країни.
Якщо от подивитись на те, що в нас от, ми от, брати проблеми людей, які з фронту, фактично з бойових дій повернулися, і ми ж розуміємо, що їх ніхто не лікує, нема якихось централізованих програм щодо їх реабілітації. Тобто ми бачимо десь якісь епізодичні моменти, які там, і корупційні скандали щодо цих епізодичних моментів, як на цьому там грабують фактично ці всі бюджетні кошти і не дають фактичної допомоги цим людям з конфлікту, фактично, які прийшли. І якщо ми повернемось і будемо копати ще далі, ми побачимо забаганку з-за кордону, так звану медичну реформу другого етапу. Ми бачимо, які там руйнівні наслідки, що зараз фактично карантин, коронавірус, але в нас десятки тисяч медиків вже залишилися на вулиці. Тобто вже навіть, да. Заяви Зеленського – то одне, а фактично люди вже на вулиці. Трошки інше, так. І от як, в принципі, це питання планує хоча б вирішувати влада, тому що зараз вони просто, закрилися в домікі і все. І ніяких дій щодо цього вони не приймають. Немає ніякої політики, немає ніякої стратегії, немає навіть якогось плану там на місяць чи на два. Як планує, що планує влада, я не можу вам сказати, тому що я не в владі. Як, теоретично, я вважав би, повинні все презентувати. Як я вважав би, так, і це має бути саме публічною позицією, я бачу роль, так, навіть в нашій розмові, це фактично ми виконуємо громадську, в чому політичну роль, для того, щоб формулювати ті думки і позиції, які, скажімо, я вважаю, вони повинні якось опановувати і владою, і суспільством, і бути такими діями щодо прогресу в країні. Повертатись те, що відбулося, це абсолютно непродуктивна річ. Ну, вже так трапилось, так? Можна було абсолютно по-іншому не допускати цих подій, що були на Донбасі, і по-іншому сценарію спрацювати. Але це вже не на совісті, а вже це, я все таки вважаю, повинна бути правова, врешті-решт, оцінка, як ми довели до ситуації на Донбасі. Звинувачувати інші країни – знов-таки остання справа. Що ми внутрі не так зробили? Що влада, яка прийшла до влади, не так зробила? Тому що, ну, будете ви звинувачувати зараз Росію, ну, будете ви звинувачувати втручання інших країн. Що це поміняє? Нічого. І ми бачимо. Нічого. Рівним. Але люди, які взяли участь в цих військовому конфлікті, так, була дійсно велика робота медиків, хірургів. Я просто знаю, скажімо, роботу Інституту невідкладної хірургії імені Зайцева. Втричі збільшилась кількість операцій. Це була така самовідповідність. Ну, це була такі героїчні, фактично, робота медиків. Я просто знаю, скільки знайомих з цими людьми. Тому я думаю, що допомога була дуже велика, і це великий ентузіазм був в медиків. Їх справжній був патріотизм. Але щодо реабілітації, цієї роботи немає. Ми бачимо будь-який конфлікт військовий. Ну, не будемо про масштаби В'єтнаму говорити і так далі, але після будь-якої військових дій, коли люди потрапляють і перед обличчям смерті, тим більше, що коли бачать, як вона поранена сама, як загинув її друг на фронті. Це вже травма на все життя, і вона просто ніколи не проходить. І тут психологічна допомога, допомога взагалі суспільства в різних формах повинна відбуватися. І такого навіть широкої такої програми нема. І ця програма, ми розуміємо, вона потребує знов-таки коштів, і психологів, і допомоги, і так далі, і працевлаштування, знаходити людину комфортно, позицію, щоб він повернув себе до суспільства, і щоб адаптований був знов до мирного життя. Це складна річ. Я просто знаю від свого батька, який пройшов фронт, бачив смерть в обличчя, і він розповідав мені, що за три бої у нього був повний новий состав роти. Фактично. Мотострілкова рота, новий склад був роти, з того, що так косило людей. Ну, правда, це піхота. І, звичайно, як людина це трималася з життя, я не розумію. Тому, а щодо медичної реформи, треба визнати, я бачу, що вона визнається, але треба більше ще чітко сказати.
допущена велика помилка в самій концепції реформи. Реформа медична – це не реформа медичних послуг, це не фінансовий баланс медичної установи, це не гроші ходять за пацієнтом, це гроші ходять за лікарем, і здоров'я ходить за пацієнтом. Уявити, взяти, просто побудувати все на бізнес – це шлях в нікуди. От зараз, дивіться, ми високої думки про медичну систему Сполучених Штатів. Так воно і є. Головне, ви витрачають перше 17% ВВП, їхнього ВВП на медицину. Але ми бачимо, що люди бояться прийти до тих лікарень, тому що їм такий чек випишуть, що так, вони страховку не покриють. Останні, я не пам'ятаю, чув інтерв'ю фахівця. Якщо ви з запаленнями легень знаходитесь добу в лікарні, це $5000 чек. Якщо у вас ви з коронавірусом, $12000. Доларів. І якщо вам підключаються всі там прилади і так далі в реанімації, $36000 за добу. Ми що, хочемо перейти до такої системи? Тому що будь-яка система, де включаються страхові компанії, де оці, це вже, знаєте, бізнес, який наворачується на медичну систему, а він за рахунок цього повинен і працювати, і отримувати кошти. Тобто на різні фінансову обслугу йде, можливо, не менше, ніж на саму медицину. Тому треба відкинути це. Потрібна концепція саме охорони здоров'я, не медичних послуг, я ще раз підкреслю, охорони здоров'я, щоб медикам платили за те, що не хворіють на наші люди, а не те, щоб вони давали їм кошти за те, що вони дали медичну послугу. Дякую, у нас декілька хвилин залишилося. Я думаю, що ми встигнемо ще одну тему все ж таки обговорити. Російський ліберальний сайт Лента.ру повідомляє, що уповноважений Росії по українському напрямку Дмитро Козак відбув у відрядження до ФРГ. Зазначається, що Козака запросили до Німеччини для обговорення ситуації в Донбасі, щоб краще зрозуміти лінію Москви на переговорах з врегулювання конфлікту. Відзначимо, що зустріч тільки двостороння. Офіційно про переговори нічого не повідомлялося. Практично всі офіційні візити скасовані через пандемію. Таким чином, наша європейська партнерка, пані Меркель, вже не ховаючись, вирішила розв'язати напружені стосунки між Банковою і Кремлем без участі представників Києва. Як ви можете про це коментувати? І чи доцільно, в принципі, такі дії з боку Німеччини? Знаєте, все ж таки, цей візит і ці переговори, як мінімум, відрізняються від того, що могло б, скажімо, пройти. Приїжджає офіційна людина, заступник голови адміністрації президента Росії і веде переговори, скажімо, з міністром закордонних справ. Це вже дві офіційні особи. Хоча це не як кажуть, не рівні, не тотожні позиції. Все ж таки там адміністрація, тут Міністерство закордонних справ, яке є другою людиною після голови країни, яка відповідає за зовнішню політику, це міністр закордонних справ. Це все ж таки були переговори з радником, наскільки я, мені повідомили, і я прочитав про це, з радником Меркель, але дуже близький до Меркель. Вони мають велику історію стосунків. Тобто це була такі приватні більше консультація, але сховати їх неможливо. Ну, той же Козак входить до списку санкцій, які, в принципі, не може потрапити до Європейського Союзу. Але ми бачимо, що це що санкції мають більше політичний такий десь характер. Десь вони є, десь їх немає. Да. Ну, політичний характер. Те, що ми відчуваємо багато людей обурення, як так про Україну говорять і не залучаючи Україну, я розумію це людей. У мене теж деякий дискомфорт є. Але якщо ці переговори хоч в чомусь приведуть до позитиву, то я тільки за. Хай їх буде побільше, цих консультацій. Щоб врешті-решт ще швидше і швидше нарешті приводило розв'язання складної ситуації, яка більше і більше йде в глухий кут, на превеликий жаль. Після мінських домовленостей, після нормандських зустрічей ми бачимо, що ситуація не покращується. Навпаки, все більше і більше вона якось
має непозитивне розвиток. Так. Так що я дивлюсь на ці речі таким чином. Але ще одна річ, ви знаєте, в міжнародній дипломатії хто говорить взагалі по відвертість? Знаєте, говорять про одне, думають про друге, роблять третє. Можливо, там були переговори щодо Північного потоку-2. Можливо, там були якісь приватні прохання президента Росії, який не може прямо проводити, чи навпаки Меркель щодо якихось моментів. Тобто тут такі речі проводяться, і в цьому нічого дивного немає. Я хотів би, щоб ми самі більше і більше дозрівали до високого рівня міжнародної політики, щоб і ми могли проводити такі, знаєте, неофіціальні консультації, щоб частіше зустрічалися і ми, скажімо, з представниками Меркель. Але треба інколи нашим дипломатам дорости до цього рівня. Дякую. Дякую за змістовну розмову, глядачам за приділену увагу. Канал КРТ працює для вас. В ефірі програми «Хто за нами стежить» був ведучий Дмитро Василець та український політик та вчений Володимир Семеноженко. До зустрічі!